7 серпня назавжди залишиться в пам'яті покровчан. Під час двох ворожих ракетних ударів отримали поранення близько сотні людей. Серед них провідний інспектор відділу техногенної безпеки ДСНС Вадим Ліфаренко. Після першого прильоту він разом з колегами допомагав постраждалим. І в момент другого удару опинився у самому його епіцентрі. Я займався цим, рятував дітей, а потім ото пролунав вибух і мене осколками побило. Ліва сторона паралізована, тому що осколками побило праву частину голови. Першу медичну допомогу пану Вадиму надавали покровські лікарі, але поранення були надважкими. Вночі 8 серпня його перевезли до лікарні імені Мечникова, що у Дніпрі. Йому зробили дві унікальних операції, унікальніших операцій, навіть операції відмітили в Києві. З такими раненнями, сказали, люди просто не живуть. Черепно-мозгове ранення з осколками. Там кілька було осколків. Перша операція, вони удалили осколки, вони прям були всі острі і торчали прямо в мозгу. І потім слідуючі, вони, ну, як би врачі потім і просвітили, і побачили ще один осколок, він десь там був глибоко заритий. До 19 серпня чоловік був в реанімації. І ось вже більше місяця він разом з дружиною перебуває в обласному медичному закладі Івано-Франківська. Дружина каже, позитивна динаміка є, рани поступово загоюються. Права сторона у нього працює, і хорошо, права сторона працює. Ну, от ця штука ліва, вона в нього паралізована, ну, вже є небольші успіхи, він вже двигає ногою лівою, він її може, коли ходить, він її може вибросити, але встати на нього поки що не може. Ну, а верхня частина туловища, звісно, ще не піднімається, от така ситуація. Процес відновлення швидким не буде, проте до викликів родина Ліфаренків готова. Вони мужньо вистояли ці 2,5 місяці та продовжуватимуть боротьбу. І будуть вдячні усім, хто підтримає їх.